Це є шині, по словах директорки гімназії Любіці Радішич. У першій класі буду мати 60 школярів общого напраму, за зараз 19 школярів у дружственним і 30 школярів у економським напряму. Упис школярів до 2, 3 і 4 класи почина на четверток на 7 годин. У гімназії ще уж веці роки намагаю і факультативно вивчувати материнський русський і словацький язик. Обезпечені професори є ним великий проблем фінансійна потримовка. Так плановане і у новім школським року, і прето модля національні совіти русської і словацької національної заєдніці, щоб їм помогли при відвічательних просвітних інституціях обезпечити тоті потребні средства, понеже на волонтерській основі, як по терас, буде бар ще школ обезпечити жадані результати.